Вони усміхнені та щасливі, а поряд з ними їх вірні чотирилапі друзі. З самого маличку діти ясел-садка санаторного типу дітей з захворюванням органів травлення номер 71 мають змогу навчитись спілкуванню з собаками і навіть птахами та рибами. Діти, які ростуть в місті з животними, а у нас животні в кожній групі. Они становятся более ответственные, и у них появляется чувство любви к окружающим. Можно рассказывать сколько угодно красивых сказок, но если не находится младшего друга, младшего, над которым можно взять шефство, но тот в то же время имеет свой характер, можно говорить сколько угодно. А если такое животное есть, тогда все становится значительно проще и легче. И дети ощущают свою заботу к младшим нашим братьям, и дети ощущают ответственность. Та найбільше вихованці цього закладу люблять собак Потапа і Діка. Потап ще зовсім молодий, але вже навчений спілкуванню з дітьми. Малеча відповідально піклується про тварину і, звичайно, дуже любить з ними гратись. Нам не дуже подобається, вона все время росте, вона красива. Я її просто люблю, і вона так росте, вона дружить з Діком. Мені теж Потап подобається. Я знаю, что собаки всегда защитники в домах, в квартирах, в селах. Когда меня мама очень поздно забирает, Потапа выводят, я с ним играю с Викой, потому что Потап хороший, он белый. Его иногда мне Вика говорила, что он белый медведь, его так называют, белым медвежонком. Он на льва похож. Цього дня діти раділи ще більше. До них завітали гості з міського кінологічного клубу «Сиріус». Волонтери цього клубу у дитячий садок прийшли вперше. Кінолог Валерія Ткачова зауважила, що спілкування дітей з тваринами дуже важливе, адже тут є принцип каністерапії, яка, до речі, дуже розповсюджена у Європі. Там при кожному садику, при кожному учебному заведенні, особливо при лікарнях, там, де дітки з якимись відклоненнями, обов'язково тримають пару-тройку собак. Потому что уже доказано, что животное любое, ну а собака тем более, она несет много положительных энергий и, если, ну, и эмоций. И если дети общаются, то это идет как подспутное лечение. Медична сестра ясел-садка також наголошує на користі, яку діти отримують від спілкування з тваринами. Розвивається у дітей очень любовь к животным. Ну, как бы вот смотрит, как собачка ходит, даже вот они пробуют ходить, как собачка, у них развивается коррекция движений. Поспілкувавшись з батьками цих дітей, стає зрозуміло, наскільки вони підтримують ідеї, впроваджені керівництвом цього садка. Дуже позитивно я реагую на такі підходи. Це дуже зближає дитину з тваринами, формує любов до них. А також, якщо є страхи у дитини з тваринами, то от такі от движение, поглаживание очень вот так вот сглаживает. Они, получается, дружат с детства с животными. Каністерапія впливає на різні сфери розвитку дитини – фізіологію, спілкування, увагу та координацію рухів. Позитивні результати такої методики вражають. За кілька місяців роботи із собакою у багатьох дітей відмічається значне поліпшення їх психологічного стану, змінюється поведінка, долаються відчуття невпевненості в собі та виробляються нові позитивні враження про власні можливості.